Слово «Обірване у биківні». Виставка з таким названням открылась в Краєвєдческом музеї. Експозиція розказує об українських писателях, репресированих во времена Великого террора 37-38 годов. Фрагменты допросов, уникальные фотографии, исторические данные о жизни и смерти более 20 писателей, представителей расстрелянного возрождения, ставших жертвами репрессий во время террора 37-38 годов. Все это включает в себя фотодокументальная выставка, организованная Киевским национальным историко-культурным мемориалом «Быковнянские могилы» и украинским независимым издательством «Смолоскип». Вони різного походження, різного спрямування, різної ідеологічної спрямованості, але доля в них була одна. Їхнє життя обірвалося в Києві від рук співробітників НКВС, і всі вони були поховані на території тогочасного Биківнянського лісу, який знаходиться під Києвом. Це найбільше місце поховань жертв масових політичних репресій 37-38 року в Україні. В 30-х годах прошлого столетия для захоронения расстрелянных НКВД было выделено больше 5 гектаров этого леса. Даже спустя столько времени неизвестно точное число захороненных. Оно колеблется от 20 до 100 тысяч человек. И это только под Киевом. Также существуют мартирологи, то есть списки невинно казненных, и в Запорожье, Днепре, Харькове, других областных центрах. Исследование продолжается. Сейчас известно о судьбах еще 80 расстрелянных писателей. На сьогоднішній день розкриваються архіви Служби безпеки України, тобто бувші архіви каральних органів НКВС, ДПУ, ОГПУ. І ми дізнаємося всі більше і більше подібних історій. Ми якраз намагаємося дослідити, власне, не тільки, щоб це була статистика, от стільки-то страчених, стільки-то загинуло, а щоб це були людські історії, щоб ми розуміли, що за цією статистикою стоять долі людей. В даному випадку це долі письменників, це долі голосу народу, душі народу, це ті мистецькі кадри, які втратила Україна. Це та література, яка була недописана. На выставке представлена лишь небольшая часть исторических фактов, которые до конца 80-х скрывались советской властью. Но даже такое малое количество сведений дает представление о масштабах террора и репрессий, уничтоживших цвет украинской нации.